Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про благодійний проєкт «Фотоспалах», який запустила дніпрянка. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії засновниця проєкту «Всеукраїнський фотоспалах», волонтерка фонду «Star Lives Charity» Дар'я Денисюк. Вітаю вас. Вітаю. Пані Дар'ю, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт, як виникла його ідея, на кого він націлений? Виникла ідея дуже просто. Я вже дуже давно волонтерка фонду Star Life Charity, і вже два роки тому думала, як якийсь проект, як назбирати якомога більше донатів. Ми якраз забезпечуємо один спецпідрозділ ГУР, і побачили, що дуже суттєво знизилися донати, тому що вже люди втомилися, і ми зараз якраз оце придумували якісь нові штуки, якісь аукціони ми зараз ще паралельно проводимо. Якось на манікюрі мені дівчинка сказала, що от я хотіла організувати фотосесію, але порахувала студію, скільки буде коштувати студія, скільки буде коштувати фотограф. І це без візажиста, без там укладки волосся, це все коштувало близько 3000 гривень за годину приблизно. Ми порахували. Тоді ще я не думала про це, щоб зробити якусь експрес-фотосесію за донат, але вже були якісь такі думки, що можна би було щось таке зробити, щоб і за донат, і щоб людям було прикольно і не так дорого. Тоді потім я вже подивилася, дуже багато фотографів насправді проводять схожі якісь ініціативи або експрес-зйомки, або от у мене знайомий в Києві, до прикладу, він просто хапає людей на вулицях і там по 15-10 хвилин їх фотографує. Ну і потім люди скидають уже будь-який донат, ну там або 50 гривень, або там 100, 1000 гривень, там уже кожен на свій розсуд. Тоді вже я подумала, що можна би було зробити не 10-15 хвилин, а 30 хвилин повноцінну фотосесію і в студії з хорошими фотографами, бо у нас в кожному місті, в якому проводили, як мінімум один фотограф є такий, один з топових фотографів точно є. І по ціновій якійсь категорії ми вже так потім рахували, як це все вирахувати там уже по середній заробітній платі, по людям, по населенню. Першим було Дніпро, тоді я вже подумала про це, що було б непогано таке зробити. Стартував проєкт у Дніпрі саме, так? Тобто Дніпро було саме перше, і тут уже у мене були просто знайомі фотографи, я з ними спочатку порадилася, сказала, що от є така ідея, як ви думаєте, чи піде? Вони сказали, та, ми за будь-який кіпіш. От, і так от у нас назбиралося 3 фотографа, і вже з ними ми почали перший проєкт, почалося з 3 фотографів, з 2 студій, які нас підтримали. Далі вже у нас беруть участь в кожному місті близько 16 фотографів і близько 12 студій в кожному місті. Тобто ви такого розголосу так надали, і ці фотографи самі підключаються, чи як вони дізнаються про цей проєкт? Поки що у нас прям розголосу немає, поки що. Ну, локально, до прикладу, там, де ми вже робили фотоспалах, до прикладу, Київ, Дніпро, там, Ужгород, Мукачево, Запоріжжя, вже про нас знають. Там вже люди, в принципі, вже фотографи самостійно пишуть нам, що вони би хотіли прийняти участь в наступному проєкті, якщо він буде там в їхньому місті. А до цього ми от зараз підключаємо нові міста, і там ми вже самостійно шукаємо фотографів через знайомих, через соцмережі, і ми вже їх самостійно підключаємо під це все. Коли саме стартував цей проєкт? В липні. Конкретної дати не скажу. Скільки міст вже охопили за цей час? За цей час 5 міст. Які це? Дніпро, Запоріжжя, Ужгород, Мукачево і Київ. Люди, які брали участь, кого фотографували, хто вони? Це звичайні люди, там багато, звісно, дівчат. Були і сімейні зйомки, були і навіть зйомки для підприємців, були зйомки у нас для клубу айкідо, тобто нас повністю фотографували, 2 години зйомки у нас було айкідістів, вони нас фотографувалися в Ужгороді. Тематичні зйомки, тобто у нас були і зйомки ню, там вже приходили, тобто дуже багато різноманітних зйомок, але люди повністю, от будь-хто, хто хотів, той приймав участь, і з собачками у нас фоткалися, і з будь-ким. Скільки донатів вже вдалося назбирати? Перше місто у нас було Дніпро, це такий пробний у нас був етап. Ми назбирали, тоді у нас була мінімум ціль, і я тоді ще не думала навіть, що буде 7 тисяч. Тобто була ціль 7 тисяч гривень назбирати з міста Дніпро. Тоді я ще не вірила, що навіть 7 тисяч вдасться назбирати. Але назбирали тоді ми близько 7,5 тисяч, навіть переплюнули ту ціль, яку ми ставили. А потім вже ми запустили вже як окремий тур, вже у нас було 4 міста, і з цих 4 міст ми зібрали 130,5 тисяч. Куди вже їх витратили, якось передали це в вигляді допомоги?
повністю передали ці всі кошти на благодійний фонд «Стрелай в Чаріті», так як ми повністю забезпечуємо лише один спецпідрозділ, поки що ці донати не розповсюджуємо більш нікуди. Проєкт повністю від благодійного фонду «Стрелай в Чаріті» передали вже туди. У нас був один масштабний проєкт, 640 тисяч доларів ми збирали на повне укомплектування 4 ударних груп ПЛА для ГУР. І вже повністю збір закритий. От ми якраз, ми і ще там, у нас був аукціон в Києві, 1,5 мільйона ми зібрали, і вже повністю цей збір закрили. І зараз якраз ми очікуємо, буде анонсуватись наступний збір вже на трошки інші цілі, поки що не можу озвучувати, на що саме. Особисто ви підтримуєте зв'язок з цими військовими, яким допомагаєте? Що чуєте від них? Так, вони дуже вдячні, дуже. От якраз ми в Києві, коли проводили і фотоспалах, і от був аукціон, була змога поспілкуватися з військовими саме з того спецпідрозділу, який ми забезпечуємо. Вони в захваті взагалі, вони напередку, вони не бачать, яка стіна за ними стоїть огромна. Тобто у нас там проводяться купа заходів, волонтери постійно придумують щось нове, якісь нові заходи, постійно щось взлітає, щось не йде, щось йде. Вони в шоці, що яка величезна стіна, який тил за ними стоїть, вони дуже вдячні, і вони кажуть, що ми їх надихаємо. Десь, можливо, якось ми один одного надихаємо, можна так сказати. Бо так і є, творчість завжди надихає. Скажіть, Дар'я, будь ласка, з якого міста найбільше вдалося зібрати донатів? Який? Саме щедре місто в нас виявилось. Ужгород. Ужгород. Ми дуже здивовані. Які там були фотосесії? Якраз там і була фотосесія «Ню» з тваринами, ми там фотографували. Були фотосесії, дуже багато було вуличних фотосесій, переживали, що там буде дощ, а це якраз сезон дощів був. Але дуже класні фотосесії ми зробили там і під дощем, тобто люди скреативили там, взяли зонтики, взяли там, одягнулися якось під дощ, дуже класні фотографії зробили. Тобто в такому стилі, такі, в принципі, як і в будь-якому місті, студійні, вуличні, тільки ще були «Ню» там. Такі художні фотосесії. Чи потребував цей проєкт додаткових якихось фінансових витрат, виливань і, можливо, підключати ще когось додатково, не так, як раніше це виробили? Фінансових вливань точно ні, тому що ми повністю всіх просимо надати, або, наприклад, якщо це студія, то ми повністю безкоштовно просимо надати приміщення. Якщо це фотографи, так само вони повністю безкоштовно працюють, ми нічого абсолютно їм не оплачуємо. І навіть якщо фотограф з іншого міста, і він там, наприклад, проїздом, от у мене була знайома, яка хотіла пофотографувати у Львові, вона приймала участь в київському фотоспалаху, і вона казала, що чи ви плануєте у Львові, якщо так, я якраз там планую проїздом бути, я там можу прийняти також в цьому участь. Тобто ні дорогу, нічого такого, звичайно, що ми не оплачуємо, фінансових вливань тут немає. А стосовно підключати когось, ми зараз у нас планувалося одним з перших міст Житомир, і ми планували якось об'єднатися з однією організацією, які допомагають постраждалим військовим, які залишилися без кінцівок. І от ми мали з ними якось заколабитись, щоб вони нам допомогли з фотографами і студіями в Житомирі. Але там не вийшло у них, по часу поки що у них ніяк не виходить. Це єдине, що ми таку колаборацію хотіли зробити, поки що ми самостійно все робимо без допомоги зі сторони. Цікаво також, за яку фотосесію віддали найбільший донат? В Ужгороді, це 100% в Ужгороді було найбільший донат. Наскільки я пам'ятаю, це 1500. У нас просто був один чоловік, який донатив і на фотосесії, і донатив кожне місто, просто донатив. Тобто підтримував проєкт протягом всього часу. Ми не підраховували, скільки він задонатив, але якось ми жартували, що ми людину просто повністю розділили за цілий тур. Він там задонатив близько, я думаю, 10 тисяч гривень, бо на кожний тур він скидував там і в Дніпро, ще коли ще було це окреме місто, і потім ще тур, там де вже було 4 міста. Він на кожне місто донатив, підтримував нас, величезна вдячність йому. Знаєте його ім'я, можете назвати? Це Микола Савін. Так. Можливо, пропонували йому якусь дяку в вигляді фотосесії окремої, персональної, за те, що він підтримує так наших військових. Він допомагає нам з організацією. Він потім включився, ми зараз якраз всі разом організовуємо. Просто тоді, коли він почав донатити, він ще тоді не брав участь в організації. Він вже потім до нас підключився. Ну, цікавить також якісь моменти, які виникали під час фотозйомок, можливо, ще якісь складнощі з чимось виникали, десь щось не пішло не за планом, або щось цікаве таке відбувалось.
Складнощів та складнощів дуже багато насправді було. Навіть зараз, до прикладу, ми організовуємо, у нас наступний тур має стартувати з грудня. Зараз уже ми організовуємо міста, спілкуємося з фотографами і зі студіями, і вже помічаємо, зараз якраз такий урожайний місяць для фотографів буде. Дуже багато зйомок новорічних у них, і от зараз ми стикаємося з тим, що фотографи спочатку погоджуються на благодійну участь таку, але зрозуміло, що коли у них є така можливість заробити в той день, коли людина хоче в той день там взяти у них фотосесію, то вони вже кажуть, що ні, ми все-таки не будемо. В Запоріжжі у нас були такі моменти, коли у фотографів за день, за кілька днів у них вже там не получалося, до прикладу, виходити на зйомку, благодійно вже були записані люди, ми вже змінювали фотографів, якось вже міняли, там шукали іншого за день-два. Тобто от такі були всякі історії. До того ж, так само в Ужгороді, коли у нас був дуже-дуже серйозний злива, тоді ми все-таки, звичайно, що ми не могли вже під серйозну таку зливу людей виводити на фотосесії, навіть зонтиками це було вже, там і фотоапарати вже би не витримали, і техніка. І ми тоді також домовлялися, що студію нас підтримували так само, тобто от домовлялися, були всякі такі історії, так, коли все йшло в останній момент не по плану. Таке було так. Чи були від людей, учасників фотосесії, якісь особливі побажання, можливо, неординарні і нестандартні для вас, для вашого досвіду? Зараз подумаємо. Ну, я на моєму, такі на моїй пам'яті, напевно ні. Якщо зйомка в стилі ню з тхуром і з лисим котом, це, якщо це можна назвати якось так, то можливо так. До цього доводилось вам такі зйомки робити? Ні. І цей досвід у вас вперше такий благодійний проєкт? Так. Так. Які плани на майбутнє? Де ще плануєте, які міста до кінця року чи тривалість, яка буде цього проєкту? Зараз ми якраз от з дня на день у нас буде анонс наступного туру. Це вже от попередній тур у нас був фотоспалах тур містами, він так і називався. Зараз ми вже перейшли на всеукраїнський фотоспалах. Ось ви можете побачити. Навіть ми вже зробили таку як лейбу. У нас слово фотоспалах викладене з фотографій усіх людей, які прийняли участь і таким чином задонатили на дрони. Тобто кожна з цих людей, кожен з цих, хто тут на фото розміщений, всі вони були причетні до того, що зараз закупили дрони на ті 130 тисяч гривень. І зараз ми якраз будемо анонсувати тур наступний на 13 міст. Це і великі дуже міста, там найбільші в Україні це і Харків, Одеса із нових міст. Це Харків, Одеса, із старих ми так само будемо додавати, залишаємо Київ, Дніпро. Так само і маленькі міста, як Кропивницький, Житомир ще у нас буде, будуть Суми, будуть... Багато міст Вінниця ще буде, тобто так прям не назву зразу всі 13, але от якраз з дня на день буде у нас анонс по цьому туру. Скільки він буде часу, це буде близько 3 місяців, тому що ми так вирахували, щоб кожне місто було кожен тиждень нове місто. Тобто, там, наприклад, перший тиждень грудня це там Львів, другий тиждень грудня це там мала бути Вінниця. Ну, тобто, і так, от кожне місто, кожен новий тиждень це буде нове місто. 3 місяці. Чи є вже заявки на участь у цьому проєкті в людей? Да, вже дуже багато, але дуже багато не з тих, не з нових міст, а з старих міст. В Ужгороді у нас дуже швидко розібрали всі місця, тобто у нас якраз ми анонсували фотоспалах десь близько за 2 тижні перед початком, і десь от початок відбувся, і ще там день-два протрималися останні місця, і все повністю, якби до кінця туру, повністю всі місця були зайняті, і от якось одразу все зайняли дуже швидко. І от з Ужгорода ще тоді ще хотіли люди приєднатися, але вже не було місць, і от ми плануємо навіть, можливо, розширити трошки кількість місць, бо зараз поки що ми робимо по 64 місця на місто одне. Де та як люди можуть дізнатись про цей проєкт і взяти участь у цій фотосесії благодійній? Можуть дізнатися, у нас є окремі сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі у нас є сторінка саме фотоспалаху, ми її якраз створили нещодавно, на кінці попереднього туру. Також можуть дізнатися зі сторінок співорганізаторів, у нас таких ключових організаторів 6. Але краще всього просто підписатися на сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, там ми всю інформацію викладаємо, всі звіти, і от там всі анонси, все буде там. Які відгуки про свою роботу ви чули?
всі дуже задоволені, дуже просто. Там всі говорять, який класний проєкт, дуже надихаються, потім щось створюють. В Дніпрі, коли перший раз ми запустили фотоспалах, у нас прийняла участь дівчинка в цьому проєкті. Після цього вона сказала, блін, а чого я сижу тут на місці, якщо я можу теж там щось таке організувати, я можу щось також якийсь там тренінг організувати і так само збирати якісь донати. І так само вона зараз організовує такі фінансові тренінги в Запоріжжі і в Дніпрі. Тобто надихнулися ідеєю фотоспалаху, так, і далі почали також організовувати. Почалася ця цепна реакція, люди почали збирати донати. А саме у Дніпрі, Дар'ю, які це місця, тематика, яка фотосесія була? В Дніпрі у нас було всього 3 фотографи, тоді це була вулична одна і 2 були студійні, але там не було якоїсь специфіки, тобто це були просто звичайні зйомки. Сімейна у нас була одна з 2 дітьми, теж дуже класна. І всі інші такі у нас були дівчатки, такі щось якісь собі придумували, якісь образи, не було якихось там специфік. Ви з ними спілкувались, вони розповідали, чи донатили вони до цього, чи це для них вперше, і вони так хочуть саме таким чином задонатити? Ну, зараз, насправді, коли ми питаємо людей, чи вони донатять, ну, мало хто скаже, що ні. Навіть якщо вони цього не роблять, то вони не будуть говорити, що вони не донатять. В будь-якому випадку вони, можливо, і донатять, але, можливо, в меншій кількості, можливо, в якісь інші проекти. Але просто зараз набагато приємніше їм донатити от саме через це, саме через там фотографії. Вони щось отримують за цей донат, і їм це набагато приємніше. І можете наостанок звернутися до людей, які ще вагаються, чи донатити, чи ні, як саме можуть допомогти армії? Можу сказати, що, ну, насправді, от ми говорили з військовими, саме з того спецпідрозділу, який ми зараз забезпечуємо, і ці люди, вони безмежно надихають. Вони говорять, що це ми їх надихаємо, але насправді, навіть люди, які навіть не з цього спецпідрозділу, просто військові, вони розказують, як вони сидять в окопах, як вони там бачать тих ворогів, як вони це все роблять, як вони там щось організовують, як вони навіть просто варять їсти, показують фотографії. І вони це говорять не для того, щоб їх пожаліли, вони це говорять прям з гордістю. Тобто вони не втомлюються це робити вже 2 роки, і ми не маємо, навіть більше, ніж 2 роки, тому що війна вже з 2014 року, маємо це розуміти, і ми, якщо вони не втомлюються, ми не маємо права втомлюватись також. Тобто ви можете донатити і просто від себе, можете донатити через такі проекти, як фотоспалах, через аукціони благодійні. Тобто це потрібно робити обов'язково, тому що поки є ми, є вони, а поки є вони, є ми. І це дійсно так, гарні слова, дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний проєкт «Фотоспалах», який запустила дніпрянка. В гостях нашої студії була засновниця проєкту «Всеукраїнський фотоспалах», волонтерка фонду «Starlife Charity» Дар'я Денисюк. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!